Ну і нарешті ми зустрічаємо гостей в нашій студії і наразі будемо говорити про гори, адже саме сьогодні відзначається Міжнародний день гір. Хто ці гості, які прийшли сьогодні нам розказати про гори? Давайте зараз подивимось. Олександр Михайлов – екстремал, закінчив педагогічний університет, факультет фізичного виховання. Займається активним відпочинком та несе його в маси. Керівник екстрім-клубу у Чернігові. Підкорення гір почав із Карпат та Криму, також побував на Кавказі та у Високих Татрах. 13 разів піднімався на Говерлу. Дмитро Балюта – турист, альпініст, гірськолижник. Робота та життя чоловіка тісно пов'язані з горами. Першу вершину підкорив у 13 років. За цей час устиг побувати у горах Кавказу, Альп, Татрів. Володимир Шарий ходить у гори з 1985 року. Підкорив вершини Полярного Уралу та Кольського півострова. Підіймався на Памир, Ельбрус. Цьогоріч у віці 58 років зійшов на гору Казбек у Грузії. Нарешті доброго ранку вам сьогодні. Міжнародний день гір. Я хочу розпочати нашу бесіду з питання: гори це романтика чи ні, як так кажуть? Хто може? Для кожного. Ну, давайте почнемо з вас. Давайте. Так, Дмитро. Для мене гори це, мабуть, якийсь спокій, мабуть. Тобто, коли попадаєш в гори, забуваєш о якихось проблемах своїх, настраюєшся на якусь таку природну волну. Получается такая гармония человеческого духа, природы, истории. Вот. И в принципе для меня горы это, знаете, как говорят, место силы. Вот для каждого человека, наверное, такие места должны быть в принципе где-то. Вот для меня горы, ну, в частности, какие-то любимые места в горах, да, это вот то место, куда попадаешь, и ты сразу понимаешь, попал домой. Вот так вот где-то. Окей. Володимире. Пане Володимир. Ви як найстарший представник, я думаю, в Чернігові. Ну, життя так складається, що кожен намагається десь себе знайти чи відчути себе, хто він є сам по собі. Так сталося, що життя мене привело і в гори, і на річки, і в пустелю, і в тайгу. Але гори – це, мабуть, та сторінка життя, яка дозволяє не тільки, як Дмитрій казав, себе відчути, а мабуть, і себе реалізувати, або поставити себе на те місце, яке дуже складно відчути при сьогоденнішньому житті. А, тобто там можна себе відчути вільним і на своєму місці? Ну, так трошки, мабуть, інше. Справа в тому, що ріки міняються, ліси міняються, гора як стала, так і стоїть. Вона до тебе не спуститься, ти повинен туди піднятися. Вона тебе чекає, а може і не чекає. А може і не тебе, знаєш, така філософія, можна розмовляти дуже багато часу. А може не сьогодні. А може не сьогодні. Олександр? Ну, прежде всего, это как-то такой другой мир, получается, да, вот присоединяюсь к словам товарищей. А есть возможность себя испытать, проверить на прочность, испытать то же самое свое снаряжение, на маленьких горах подготавливаться к более высоким горам. От якраз ми говорили про те, що чи пустять, чи не пустять гори. Дуже багато говорять про те, що начебто все нормально, але щось не вдається, щось не виходить, підйом не складається. Від чого це залежить і які у вашому житті були, можливо, курйозні і, можливо, небезпечні випадки? Ну, смотрите, надо так к этому относиться. Вот, наверняка каждый в жизни какой-то проект осуществлял, да? Но не всегда удается исполнить его на 100%. Вот просто в горах 100% это вершина, например, в альпинизме. И мы вроде бы доходим на 90% на вершину, но мы на ней не бываем, да? И тут либо зашел, либо не взошел. Поэтому часто бывают такие случаи, когда ты на 95% выложился и все сложилось, но на 5% не хватило. И как бы и результата нет, да? Uh-huh. Вот. Но ничего в этом страшного нет. Мы ж, вершина – это не цель. Вершина – это как бы повод, понимаете? И когда ты попадаешь в горы, то мы ставим какую-то цель, да, типа так, взойти на вершину, но в конце концов сам процесс, он ради процесса, скажем так, все это происходит. И когда это затягивает сам процесс, то, в принципе, нужно понять, если вершина не пускает, если там
погода не складывается, если группа не подготовлена, если снаряжение не позволяет, если квалификация отстает, то, конечно, ну, надо вовремя это понять, отступить. И правильно сказали, есть золотое правило, как бы вершина стояла миллион лет, она еще подождет до следующего года. Поэтому... От у вашому житті, які були найнебезпечніші, можливо, підйоми? Ну, я стараюсь избегать самых таких опасных ситуаций. Ну, конечно, такие, скажем, рискованные ситуации складываются, когда ты понимаешь, что немножко твоя квалификация, ты как бы так на грани проскакиваешь, да, где-то там, но, наверное, именно ради этого потом в горы и ходишь, что ты понимаешь. Адреналин. Ты смотришь, думаешь, я это не сделаю, не получится, не смогу. Потом ты сам себя подумаешь, как можно это осуществить, прокладываешь какой-то маршрут, проходишь его и думаешь, ну все, я вот как бы стал на следующую ступеньку, я смог. Ну, типу ж, можна на гору дістатися двома способами. Можна піднятися, а можна на вертольоті туди злітіти. Є таке для... Ну, і по факту, і так, ти на горі. Є така штука, називається хеліскі, да, для горних лиж. Дуже популярна система, коли в горний вертольот садяться горнолижники, садяться на якусь плечо, вершину, там, перевал, і оттуда спускається по фрирайдному склону, все отлично, все красиво, но... Ну, для меня это как бы неполноценное. А такие читеры себе, знаешь. Да, то есть, в принципе, я считаю, что ты не заработал такой спуск, потому что ты туда не поднялся сам. Окей. Володимире, ви прийшли з якимись артефактами, я б так сказала. Що це? Це колись було, служило вам вірою і правдою. Розкажіть, що це, що принесли? Справа в тому, що... Якщо у кого є бажання, то в адреналін там все є, можна подивитися, що є на сьогоднішній день. Це не реклама, це місце, куди ми ходимо, щоб щось там чомусь навчитися. А це колись років 40-50 назад був самий класний черевик, який всі намагалися десь дізнати, яким чином його взути, тому що він дозволяв себе почувати там на схилі чи на льоду, чи десь більш-менш впевненим в собі. Тобто він щось тримав, десь якимось чином зігрівав і все інше. Ну, він такий, мабуть, якщо його трошки ще змастити, то він ще буде прослужити. Ще нормальний, ви так, вже який, не прослужили. Який ваш розмір? Зараз приміряю. Так, давайте. А у вас який? У мене 43, трошки... А це? А це, мабуть, ну, 37. Ого, Аліна, я не влізу. Ну, нігті підстрижемо і влізеш. Вже не влізу. Вже ж не використовуєте, вже в такому не ходите. Ходять. Чого? Ще ходять. Зустрічаєш, інколи таки зустрічаєш. А можна я хочу його зважити? Тому що ви його... Ні, це він дуже легкий. А, це легкий, вважається? Звичайно. Ну, ні. Тут пів кіло точно. Та 2,5 мінімум. Ну, сейчас идет общая тенденция, конечно, облегчение снаряжения. Современные материалы позволяют сделать обувь и с такими функциональными способностями, как у этого ботинка, но при этом гораздо легче. Соответственно, силы, больше сил сохраняется. И вообще, конечно, в последние годы, вот, когда прогресс уже шагнул со снаряжением, то, конечно, ну, вот эти достижения, они стали доступнее, все доступнее, доступнее, доступнее. Большое количество, просто громадное количество людей, новичков двигается в горы. Очень много людей начинают знакомиться с горами уже сразу с серьезного какого-то уровня. Для этого есть целая институция гидов, проводников и так далее. Поэтому, если есть такое желание, приобщиться можно легко. Прокаты есть, соответственно, снаряжение различное. Було б бажання, як то кажуть. Було б бажання 100%. А я би повернулася ще до Володимира. Мені цікаво, от як у вас взагалі все починалося? Ваші перші підйоми вгору. Як от все це було? І яка перша гора була? Перша гора? Ні, звичайно, перша гора це було десь 80-ті роки, може трошки раніше, це були, мабуть, ще десь схильний табір, потім Карпати, а потім вже так сталося, що я працював, займався дитячим туризмом, і така була в мене мрія повезти дітей кудись, щоб вони подивилися не тільки наші там регіони, а ще далі. Ну, ми там зробили одну із таких... Такий заход, як туряда, спочатку повели вчителів, взяли таких досвідчених уже туристів, альпіністів, шкільних вчителів, керівників туристичних клубів дитячих, і пішли на Кавказ. І потім вже десь, мабуть, 83 чи 85 рік, точно не пам'ятаю, там у нас були ряд цих заходів, зібрали там дітей, чоловік 50, мабуть, і пішли на Кавказ повністю маршрутами.
це вже Кавказ, це вже є гори. Так. Це вже є гори, це вже висота, це вже перевали, це вже на щось подібне на те. Ну там кажуть, що класифікація гори є низькі, є середні і є високі гори. То Кавказ це вже середні. А от Казбек, ви в цьому році побували на Казбекі у Грузії. Це найбільша мрія, чи все ж таки ще кудись піти? Ну так, життя тече, і я займався водним туризмом, а з водним туризмом ще тепер складно. Літо стало вільне, і треба десь останні декілька. Там 5-6 років пішли в гори, в високі гори. Ну, на Казбек був важким чи ні? Як це? В цьому році був нормальним, тому що це була вже наша група, а в тому році я ходив із іншою групою, де своя тактика була. А ми йшли в гори для того, щоб себе відчути в горах. Пане Олександре, яка улюблена гора і яку хотіли б підкорити? Ще. Ну, так как-то, вообще мы не употребляем слово «подкрить» горы, потому что… Ну, добре подружитися. А як треба казати? Потоваришувати. Ну, зайти, там, ага. Подняться, ну, покорить – это как-то, ну, очень грубо звучит, и, в принципе, сколько она таких покорителей уже пережила, получается, она стояла тысячи, там, миллионы лет, а мы что там, пожили, ну, наша жизнь для нее вообще так, секунды. Вот, и поэтому как-то вот из уважения не употребляем. Окей, ну, ты не знаешь. Тем не менее, ну… Вот у нас с Владимиром Павловичем была попытка восхождения на Эльбрус, но она так… Не дошли мы туда, да, вот как оно. Чему? Типово погода не пустила. У меня, например, опыта мало было для этого. То же самое снаряжение, ну, как-то подбирали еще непонятно. И потом пошли в межсезонье, и так две недели снегопадов таких, в общем… Вышли… Да, решили вернуться, зайти как-нибудь, ну, а потом вот… Война и прочее. А Эверест, хтось хоче взагалі-то піднятися, не підкорити? Чи є такі бажання, чи є такі мрії, чи взагалі? Амбіції, я б навіть сказала. Дорого. Це так… Як? Є, но дорого. Ага. Я недавно прочитав… І це все, що зупиняє? Ну, да, наверное. Ну, пане Володимире. Недавно прочитав спогади одного тибетського альпініста. Він каже, що він заходив на Еверест, пробував зайти. 7 разів. 6 спроб закінчились невдачею. Але він поставив собі за мету, каже, що такі його спогади були, що Еверест – це точка світу. Там, туди всі. А чому я не стану другом всіх людей всього світу, якщо там побуду? Він поставив собі за мету. І піднявся туди, і там мені дуже сподобалось його вислів, що він каже, що от лізеш туди, чи піднімаєшся туди, чи забираєшся туди, не як штурмуєш там щось, не знаю, а як забираєшся на коліни до своєї матері. Тобто ти намагаєшся щось відчути рідне, те, що тебе зігріє і мабуть, надихне на інші якісь там звершення. Такі слова. Для своїх дітей, знаєш, так, щоб підтримувати всіх. Як ви ставитеся до того, що дуже багато альпіністів взагалі-то залишають по собі багато сміття? Вони підіймаються, типу… Чи засмічені нас гори, наприклад? Що можете сказати? Ну, смотрите, отакі гори, як точки звісні, такі як Ельбрус, наприклад, Монблан, це просто біда номер один, на самом деле. Еверест, в тому числі. Это экспедиции, это миллионы восходителей, реально миллионы людей, которые едят, мусорят, оставляют. Хотя вроде бы все такие вот и любители экологии и все остальное, но когда образуются эти горы мусора, их за собой не забирают. Ну, например, на Монблане борются с этим ежегодная экспедиция такой. Ну, у них, слава богу, позволяют вертолеты там есть, там все остальное, техника, которая… Все это пакуется в мешки, вывозится, но все равно видно, прямо видно, где эти образуются очаги этого мусора. Вот. Там еще как-то я как-то участвовал на Эльбрусе в такой экспедиции очистки, скажем так, Эльбрус. Ну, как немножко помогал. Понятно, что это было не глобально, но мы немножко помогали там собирать мусор. Там тоже попытки есть, но этого мусора очень много действительно везде. В Карпатах. Ну, я бы не сказал, что это такая большая проблема, но она есть. Она есть тоже проблема. Але проблема есть на всех горах, что більш-менш популярні,
так, туристы все-таки соглашаются. В основном это проблема, экологическая проблема, известна для всех, это пластик на самом деле. Да? То есть органические какие-то отходы, банки железные, это на самом деле не такая проблема. А вот пластик, полиэтилен, который и у нас в городе проблема, все понимают, что это миллионы лет, там, который будет он там храниться. То же самое в горах. Так, це зрозуміло. Ну, я наостанок. Сьогодні свято, як-ніяк, Міжнародний день гір. Давайте трохи слів привітання. Від кожного. Від кожного. Таким людям, як ви, для тих, хто любить гори. Олександре. Ну, ребята, вдохновення, виходить, як-то іспитуйте себе, сходіть на нові вершини. Ну, хто взагалі не був в горах, хоча б спробуйте. Це абсолютно, як би, другий мир. Володимире. Мабуть, гори – це може бути стати тою сторінкою життя, яка запам'ятається на все життя. О, треба так. Її відкрити. О! І? Ребята, поздравляю всіх, хто хоч як-то причастен к горам, хто любить гори, хто чувствує їх своїм домом. Поздравляю вас з таким великим праздником. Хочу, щоб у кожного свершились ті плани, які він поставив собі на цей рік, на майбутнє. І щоб гори вас завжди зустрічали і проводили з улыбкою. Дякуємо вам. Так само доєднуємося до усіх привітань. І так само вас вітаємо.